Центр дозвілля і культури, колишній будинок культури у самому серці Перечина, де ще два тижні тому займалися у гуртках діти, проводилися різні заходи, перетворився на пункт волонтерської допомоги. Такі реалії сьогодення. Адже майже 1000 переселенців з гарячих точок, яких тут прихистили, потребують піклування і всього необхідного. Ну, елементарні якісь футболочки на заміну або теплі якісь речі, які, ну, так як діти. Треба щось міняти. Багато людей, які взагалі нічого не мають, але люди, бачите, скільки дають дуже гарних і добрих речей. Тому це треба цю роботу поважати. Ми забрали діток, у нас двоє двійнят. Ми їх забрали з собою і просто виїхали. Тому що можливості, в принципі, брати речі якісь не було часу. Дуже загружена дорога, і ми як могли, то ми вже сюди їхали, на цю сторону. Дуже не хочеться їхати за кордон, хочеться залишитися вдома з перемогою. Добралися довго, майже 6 днів. Ну, домов нет. Ну, ми якраз, виходить, приграничні, у нас це саме, розбомбили, все, нічого нет. Приїхали сюди, будемо допомагати. Зараз обустроїмося і ми тільки сьогодні приїхали. Як вас тут приймають? Чи все є? Добре, добре, дякую вам, велике дякую. Добре. Приїхали мої батьки, я, сестра, ну, троє дітей. І тому він поїхав обратно за батька. Поки батьки вибирають собі одяг, засоби гігієни та харчі, діток розважають викладачі центру. Ось тут, до прикладу, майстер-клас виготовлення листівок. Бантик і квіточки можемо гарячим клеєм. Так, давай я тобі приклею гарячим клеєм. А, ти таким клеєм. Добре, супер. Супер. Нічого страшного. Сама будеш? Добре. Тільки обережно не попектись. Я тут неділю, так, мені подобається. Мені подобаються збори і у вас дуже багато красивих місць. Дуже подобається робити такі саморобні подарунки. Я приїхала з дружківки, Донецька область. Мені дуже подобається, що тут свіже повітря та гори. Я побажала, щоб війна скоріше закінчилася і щоб все було добре. Решта працівників центру та небайдужі жителі громади зайняті прийомом, сортуванням і відправкою гуманітарної допомоги. Роботи вистачає всім волонтерам. Задіяли молодь, долучаються до роботи і самі переселенці. Приїжджає фура і волонтери розносять, ми роздаємо кому що потрібно. Ми сортуємо тут продукти харчування, там хімія, далі одяг. Нам запропонували прийти допомогти. Ми не відмовилися, тому що розуміємо, що такий стан зараз. І ми раді, що допомагаємо. Нічого у цьому поганого нема. Носимо коробки з їжею. Недавно ми сортували там їжу якусь. Ну, допомагаємо, чи можемо. Пункт волонтерської допомоги тут облаштували з першого дня війни. Спочатку місцеві жителі зносили сюди харчі та одяг, потім почали прибувати гуманітарні вантажі з-за кордону. Ці всі речі, які необхідні для як мирного населення, так і для фронту. Тут діточки плели сітки маскувальні, які передані на нашу тероборону в кількості вже 9 штук таких великих. Тут на даний момент ви бачите речі. Речей дуже багато. Багато людей приходять, переселенців, які приїхали, можна сказати, ні з чим, лише взяли свої документи, які приходять, можуть одітися, можуть попити водички, можуть взяти продукти харчування. На протязі цих днів ми прийняли дві великі фури від наших міст-побратимів, собранців, тобто з Словаччини, де вони всі акумулювалися, загружали фури і приходили сюди. Зараз налагоджена співпраця з закордонними партнерами та містами-побратимами. Темами щодо гуманітарної допомоги. Приймаємо гуманітарну груз від наших партнерів з Чехії, Словаччини, з Польщі, з Угорщини. Там її сортують і більшу частину ми звідти відправляємо на центр і на схід України через також наших партнерів з Львівської і Рівненської області. Ми довозимо до Львівської області, до Рівненської. У них налагоджені шляхи, як довозять далі. Найбільша проблема – це з матрацами, із постільною білизною, і з подушками. Але маємо контакти з іноземними нашими партнерами, містами-побратимами,
і день-два ми це облаштуємо. А під будівлею Центру дозвілля і культури облаштували тимчасове укриття на випадок повітряної тривоги. Приміщення розчистили, розібрали нефункціонуючі конструкції, подбали про електроенергію, воду, ліки, вогнегасники. Все необхідне для перебування 150 осіб.